Доброго вечора. Триває інформаційний блок на каналі Кіровграду. Ваш уваги програма. Тема дня в нашій студії сьогодні. Володимир Петрович Таборанський, начальник управління освіти науки, молоді та спорту облдержадміністрації. Вітаю вас. Доброго вечора. Дякую, що ви сьогодні з нами. Глядачам я е, одразу поясню, що говорити будемо про те, е, як працює зараз галузь освіти, мається на увазі в умовах, коли маємо понижені температури, коли маємо е, досить високий рівень захворюваності на ГРВІ, навіть грип. Отже, говоримо не тільки про школи, так а й про дитячі садочки, і про Навчальні заклади, але все-таки почнемо мабуть, зі шкіл. Бо найбільшу аудиторію молоді охоплюють саме ці навчальні заклади. Чи довелося якось змінити режим роботи їх у зв'язку з тим, що погодні умови дещо диктують нам свої обставини? Звичайно, в зв'язку з погіршенням природних умов, зв'язку із ожеледицею, снігопадами, хуртовинами, це внесло корективи до роботи наших навчальних закладів на сьогодні. І е, в нас е, ще на в кінці минулого тижня, в зв'язку із е, зростанням рівня захворюваності, по місту Кіровограду було ви прийнято рішення ввести додаткові канікули е, за рахунок раніше відпрацьованих годин, е, 18 -го числа відбулася комісія з техногенної безпеки при облдержадміністрації, на якій було прийнято рішення ввести додаткові канікули і врешті навчальних закладів е, з огляду на ті погодні умови, які в нас сталися в області. Враховуючи те, що не на всій території такі складні були погодні умови. Тут була різниця в роботі закладів по Гайворонському району. Всі школи продовжували і продовжують працювати, але основна маса шкіл по районам, містам області припинили свою роботу, і навчальні заняття були перенесені на інший час. Тобто, тут зразу хочемо заспокоїти батьків в тому плані, що всі діти отримають ті знання, які вони мають отримати відповідно до навчальних програм. Тому що навчальні заняття були перенесені на інший час, по різному визначалися в різних територіях. Одні території пішли шляхом того, що Перенесли дні на дні весняних канікул. Ну, наприклад, це Новоукраїнський, та Олександрійський райони пішли таким шляхом. Інші території пішли шляхом перенесення робочих днів на суботи відпрацювання, наприклад, Компаніївський та Маловиськівський райони, частина територій і закладів внесли зміни до розкладів навчальних занять на другий семестр. 2015-2016 навчального року і теж відпрацюють ці заняття, використовуються елементи також дистанційної форми навчання, наприклад, у місті Світловодську активно використовується. Тобто, по різному вирішується це питання, але управління освіти контролює цей процес, контролює, щоб навчальні програми у всіх закладах були виконані, і діти отримали ті знання, які вони мають отримати. Чи розповсюджується практика зміни режиму роботи і на гурткову роботу позашкільну, позакласну? Так само автоматично? Розповсюджується. Ми рекомендували у своєму листі також перенести заняття у позашкільних навчальних закладах, оскільки на сьогодні маємо ситуацію як з погіршенням погодних умов, так і з зростанням кількості захворюваності на ГРВІ. На сьогодні хочу спростувати ту інформацію, яка звучала на центральних каналах. На сьогодні жоден навчальний заклад не закритий на карантин. Тобто, все, що ми маємо на сьогодні, це перенесення навчальних занять це додаткові канікули. Карантину в нас на сьогодні в області немає. Але буквально сьогодні спілкувався із е, санітарно-епідеміологічною службою. Е, показники на сьогодні підвищуються, і вже по місту Кіровограду прийнято рішення на наступний тиждень е, закрити навчальні заклади на карантин до поліпшення ситуації епідеміологічної. По решті районів і міст е, сьогодні до кінця дня очікуємо таку інформацію і. Е, той перелік, який нам буде наданий, ми звернемося до органів управління освіти місцевих про те, що необхідно перенести навчальні заняття на наступному тижні, оскільки є загроза. Зростання захворюваності і також будуть введені частково карантинні заходи. Питання того, чи йти на карантин вирішує, я так розумію, фахівці са не підслужба, наприклад, а от питання температурного режиму і умов дістатися до школи, чи можуть це вирішувати самі школи? Навіть, скажімо, в районі ситуативно, які школи працюють одним чином, так. інші вирішили для себе інакше? Звідки приходить ініціатива? Відповідно до чинного законодавства, таку ініціативу мають самі навчальні заклади, їхні керівники. За їхнім поданням, органи управління освіти погоджують зміни до структури навчального року. Тобто, фактично, кожен навчальний заклад. Має таку можливість, враховуючи ті місцеві умови, які є на сьогодні на даній території, в тому числі з температурним режимом, з підвезенням з станом опалювальної системи, звернутися до органу управління освітою і відкоригувати структуру навчального року Іншим, з батьками так? іншими словами, звичайно, порадившись з батьками, порадившись з педагогами, прийняти таке рішення і змінити структуру. Іншими словами, можна ввести додаткові канікули, можна перенести навчальні заняття на інший час. Тобто це все може бути і як ініціативою від самих навчальних закладів, так рішення ці можуть прийматися органами управління освітою на рівні міст, на рівні районів, в тому числі на рівні області. Таке рішення було прийнято 18 січня минулого понеділка. Управління освіти рекомендувало всім органам управління освітою перенести навчальні заняття на цьому тижні. Зв'язку із складними погодними умовами щодо температурного режиму. Чи відслідковуєте ви, яким він є? Ну не знаю, можливо, оперативно вам звітують. І чи в принципі є в тому необхідність? Необхідність в цьому є. Це робота системна. На рівні навчальних закладів щодня вимірюється температурний режим, збирається інформація на рівні відділів управлінь міст районів, і збирається щоденна інформація в управлінні освіти обласному. Ті ситуації, де ми бачимо пониження температури, іде зворотня реакція. Тобто, ми беремо ці питання на контроль, ми виходимо на рівень голів райдержадміністрацій, на рівень виконкомів і спільно вирішуємо питання приведення у відповідність температурного режиму. Останні звернення, які були, вони стосувалися міста Кіровограда. Є інформація про те, що мер міста особисто виїздив у кілька навчальних закладів. Дійсно пересвідчився в тому, що температура є нижчою від норми, і вжиті заходи щодо приведення температурного режиму у відповідність. На сьогодні по Кіровограду тривають додаткові канікули. На наступний тиждень карантинні заходи, тому через тиждень повернемося до цього питання контролю саме по місту Кіровограду. По іншим територіям таких серйозних випадків нами не зафіксовано. Синоптика обіцяють пониження температури, чи, ймовірно, е, що в перспективі е, графік знову буде коригуватися чи мінятися? І де про це дізнаватися батька? Е, дійсно, е, маємо інформацію про те, що найближчим часом у нас буде пониження температури. Е, тому. Е, Інформацію цю ми маємо і вживаємо заходи. Тобто е, насамперед, ми відстежуємо у зв'язку із негодою. Були випадки, що окремі населені пункти були відрізані від електроенергії. Е, була загроза того, що в зв'язку із пониженням температури з морозами можливе замерзання системи і втрата системи. На сьогодні е, ті заходи, які ми вжили спільно із управлінням промисловості з обленерго. На сьогодні такі випадки виключені, тобто, всі заклади опалюються на тому мінімальному режимі, коли немає учнів у закладі, і таких загроз на сьогодні немає. Оперативну інформацію забезпечують колективів, так. Оперативна інформація да, збирається в самих навчальних закладах, і ми маємо її як від навчальних закладів, так і в вигляді звернень на гарячі лінії, де оперативно потім сприймаємо і вживаємо заходи. Я вам дякую за інформацію. Сьогодні будемо насолоджуватися зимою. Сподіваюся, що без наслідків глядачам я нагадаю, що спілкувалася із Володимиром Петровичем Таборанським, начальником управління освіти, науки, молоді та спорту або держміністрації. Говорила про те, як зараз функціонують освітні заклади Кіровоградщини. Спасибі ще дякую.